До вашої уваги інформаційний підсумок дня поглядами наших кореспондентів. Це телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго вечора. І далі коротко про основні теми випуску. В Миколаївському районі на Ошаківській трасі сталася аварія. До лікарні швидкої медичної допомоги обласного центру звернулися семеро людей. Працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» вимагають зміни директора. Ми вимагали і вимагаємо до сьогодні, щоб терміново звільнили Матвієва з нашого підприємства і повернути штатний розклад, який був до його приходу. Голова Національної поліції України Сергій Князєв представив миколаївським правоохоронцям нового керівника Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Олександра Анохіна. ДТП на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. До лікарні швидкої медичної допомоги Миколаєва звернулося семеро людей із різними травмами. Аварія сталася поблизу села Іванівка Миколаївського району. На трасі зіштовхнулись вантажний автомобіль ДАФ, мікроавтобус «Мазда» з 10 військовими та рейсовий автобус «Етелон», який їхав до Очакова. Там знаходилось 25 пасажирів. А от син познімав. Ну, тут плохо видно. Ну, от видите, КАМАЗ, а там автобус кверх ногами лежить. Якщо видно. В рейсовому автобусі була і Тетяна Єфремова. Жінка показує фото, зроблені на місці ДТП, та розповідає, перед зіткненням крізь лобове скло побачила вантажівку, що їхала саме на них. Знаєте, люди, хто спав? Знаєте, люди, хто спав, в основному я читала книгу. А коли водій різко загальмував, я підняла голову і побачила буквально перед собою кабіну. Ось КАМАЗ або що це було. Я навіть не встигла злякатися, і ми почали перевертатися. Тетяна каже, водій автобусу зреагував миттєво. Доля секунди. Частка секунди. Якби він не звернув, це було б взагалі лобове зіткнення, і половина б жертв було. До лікарні швидкої медичної допомоги звернулось 7 осіб. Три чоловіка амбулаторно. Три людини амбулаторно обслужені, відпущені додому. Один госпіталізований в травматологічному відділенні з відкритим переломом лівої гомілки. Також з цього місця ДТП звернулися вже після ще три людини з Очаківської ЦРЛ. За словами очевидців, перед вантажівкою рухався мікроавтобус з військовослужбовцями, який пригальмував через яму на дорозі. Водій вантажівки не очікував на цей маневр, зачепив мікроавтобус, виїхав на зустрічну смугу, де й зіткнувся з рейсовим автобусом, який прямував до Очакова. Зараз встановлюються усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху, призначено проведення ряду експертиз. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» вже кілька місяців не працює в звичному режимі. Суперечки між працівниками і керівником набули розголосу на рівні депутатських комісій. Тому запросили на профспілкові збори міського голову. Колектив комунального підприємства «Миколаївелектротранс» намагається не допустити призначення Віталія Матвієва на посаду директора. Поки що він виконуючи обов'язки. Ми вимагали і вимагаємо до сьогодні, щоб терміново звільнили Матвієва з нашого підприємства і повернути штатний розклад, який був до його приходу. Працівники підприємства зібрали 430 підписів за зняття Віталія Матвієва з посади. На підприємстві працює 680 осіб. Звинувачують виконуючого обов'язки директора в нецільовому використанні бюджетних коштів та розвалі підприємства. У нас виходить недовипуск вагонів, ми не довезли виручку, тому з мене зняли водійську премію. Але чому у нас недовипуск вагонів? Хто винний в цьому з водіїв? В першу чергу я вважаю, що винний наш керівник, який не запасся запчастинами. Коли вагони не вийшли на лінію, і нам нема на чому виїхати. Віталій Матвієв всі звинувачення відкидає, а звинуватив у розпалюванні конфлікту начальника юридичного відділу. Стосовно Валерія Миколаєвича Значка, який як юрист повинен захищати інтереси підприємства, інтереси співробітників і громади. Але враховуючи те, що багато фактів, він робив все, щоб завдати збитків і незаконною діяльністю погоджував договори, проводив усі заходи, які наносили збитки підприємству. Начальник юридичного відділу звинуватив ВО директора в неправомірному прийомі на роботу власних заступників. У фінансовому плані не було передбачено збільшення розкладу на 12 осіб. Те, що було зроблено зараз.
фактично збільшено на 12 осіб. Тобто виходить, що ті гроші, кошти, які повинні були піти на придбання запчастин, на інші цілі. Вони пішли на збільшення фонду плати праці. Тобто це є пряме порушення закону. На бік колективу стала обласна профспілка працівників транспорту. Чому зараз до сих пір питання не вирішилось? Одні підписи збирались, зараз зібрались підписи. Люди постійно виступають, на комісії ходять, а реакції ніякої виконавчої влади. Але ми сподіваємося, що ви зараз скажете те, що бажають почути люди. Міський голова вислухав думку обох сторін. Сьогодні я не збираюсь приймати ніякого рішення. Сьогодні, зараз приймати ніякого рішення, сьогодні і тут. Ось звільнити цього, призначити іншого. У зв'язку з тим, сьогодні я думав, насправді я думав запропонувати кандидатуру однієї людини. Але потім я розумію, що знову мене звинуватять. Те, що не публічно, не прозоро, не зрозуміло, не того. Тому я пропоную спільно нам з депутатами на найближчій комісії обговорити кандидатури. Обсудіть кандидатури. Працівники «Миколаївелектротрансу» з цим погодились за умови, що на комісії будуть присутні і представники колективу. Віталій Матвієв очолює підприємство з лютого нинішнього року. До цього працював заступником директора. Олена Міщенко, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Голова Національної поліції України Сергій Князєв представив миколаївським правоохоронцям нового керівника Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Олександра Анохіна. Мною було прийнято рішення про наступні кадрові зміни. Начальника Головного управління Національної поліції Миколаївської області генерала поліції 3-го рангу Мороза Юрія Леонідовича переведено для подальшого проходження служби до Центрального органу управління поліції міста Київ. Начальником Головного управління Національної поліції Миколаївської області призначено наказом номер 388 від 3 травня. Полковника поліції Анохіна Олександра Дмитровича, який до цього дня працював заступником керівника Головного управління Національної поліції в Херсонській області. Представили нового начальника керівникам всіх підрозділів поліції. Після офіційної частини Сергій Князєв та Олександр Анохін відповіли на запитання журналістів щодо гучних справ у Миколаєві. Одне з яких – самогубство виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту Владислава Волошина. Зараз на це питання не зможу вам відповісти, тому що сьогодні перший день. Я навіть не розумію про цю справу, яка вона там є. Але я знаю точно, що ця справа зараз направлена до міста Києва на експертизу психолога. Психіатрично, так. Да. Оце яка в мене є на сьогоднішній день інформація. Експертиза, яка призначена зараз, яку назвав Олександр Дмитрович, зможе змінити хід розслідування цього провадження після отримання висновків. Сергій Князєв також розповів про задіяння в лапках маски-шоу при обшуку на підприємстві «Нікатера», що відбулось минулого тижня. Працівники Генеральної прокуратури офіційно листом залучили працівників спецпідрозділу Миколаївської поліції для участі в проведенні слідчих дій. Мотивували вони, на моє запитання, тим, що декілька спроб, загальних спроб провести слідчі дії без участі силового підрозділу у них не були проведені ці слідчі дії. Тобто вони не змогли їх провести. Зі справами новий голова Миколаївської нацполіції почав знайомитись вже сьогодні. В липні Олександр Анохін прозвітує в головному управлінні про перші місяці роботи на посаді. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом доби на Миколаївщині рятувальники загасили 8 пожеж у лісових урочищах. Загальна площа, яку пройшов вогонь, 5300 квадратних метрів – у Балабанівському, Баловно-Матвіївському, лісових урочищах міста Миколаєва, Галицинівському, Мішково-Погорілівському, урочищах Вітовського району. В області встановлено 5-й надзвичайний клас пожежної небезпеки. Про це повідомляє речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Ілляна Пацюк. У зв'язку з тим, що температура з кожним днем підвищується і в області оголошено 5-й найвищий клас пожежної небезпеки, існує загроза
виникнення масштабних пожеж. Найгіршим є те, що це не просто легковажність з боку громадян, а за попередніми даними, це саме навмисні підпали, що є злочином. Ситуація на сході України загострюється. У Водяному Донецької області противник обстрілює позиції українських військовослужбовців з ручних протитанкових та автоматичних гранатометів. Схожа ситуація у Троїцькому, Луганщина. Через обстріли ушкоджено лінію електропередач. Ми знаходимося в селі Водяне. Це одна з близьких позицій до позиції наших ворогів. І за тиждень буквально... Позавчора вони почали дуже сильно нас обстрілювати, ну, почалася якась активність. Позавчора прилетіло близько 10 РПГ по наших позиціях, тобто вони лежали досить близько. Також працює АГС, кидають ВОГи 25 і долітають сюди. І в кількості їх прилетіло, ну, десь близько 20. А також було випущено, не знаю, штук 5 снарядів із ствольної артилерії по самому селі. Якщо вони дуже, ну, та стараються вони загострити ситуацію, то ми так їм відповідаємо досить швидко та різко. Тобто ми подавляємо їхній вогонь, і вони, ну, замовкають. А якщо, ну, раз-два вони стрельнули, то ми не відповідаємо. По нам починається обстріл, ми запитуємо на наш КСП, і звідти вже нам дають добро так, або ні, стріляти можна, або не можна. А якщо вже геть зайшла ситуація, то ми відкриваємо вогонь без, ну, без попередження. Якщо ми добре їм відповімо, то да, вони утихають і все. І потім ніч спокійна. В основному вони ночі стріляють, днем, ну, практично не ведеться вогонь. А то днем можуть за ГЕСа, СПГ і, ну, і 25-ми вогами покидати і все. А ввечері близько, то не РПГ кидають і все таке інше. Міномети також працюють ввечері. Стріляють постійно, в основному стрілкова зброя, крупнокаліберні пулемети сюди працюють, за наших укріплень не можуть нас дістати, чисто пугають і все. Позиції ми укріпляємо постійно, ну, крім сну і обіду, там, вечері. Ми все, весь час це укріплення позицій копаємо, укріплюємо чим можемо, все що є там використовуємо. Брустери, дрова, брьовна, дерева повалені. Ну, все використовуємо, що є. Ми сітями накриваємо, скриваємо, як можемо, позиції від врага. Допомагає, це дуже допомагає, тому що постійно ми під землею, постійно все, що, ну, в будь-який час можна лягти, і все, що летить, пролетить над головою. Копаємо. Все, що можемо зробити, і робимо. Як, наскільки швидко, наскільки можемо. Сил дуже багато забирає. Постійно, а зараз ще жарко стало, то взагалі буде складно копати, буде, мабуть, вночі копати, я не знаю, щось придумаємо. Ну так ми сім'я, ми розуміємо, що кожен тобі може життя спасти в будь-який момент ти можеш з цим чоловіком, з будь-яким з цих людей остатися, наєдині тебе ранять, і ти, ну, то есть, все, що, все, на кого ти можеш надіятися, це цей чоловік. То есть, ми тут всі як сім'я, як браття. Зруйновані будинки та покинута без нагляду худоба. Так зараз виглядає селище Троїцьке на Луганщині. Сьогодні російські окупаційні війська здійснили обстріл мирних мешканців Троїцького. Гатили з артилерії великого калібру. Снаряди рвалися по околицях селища, наражаючи на небезпеку мирних мешканців. Було зруйновано 3 будинки. Дивом, цивільне населення не постраждало. Результатом обстрілу було вбито домашніх тварин та ушкоджено лінії електропередач. Тривають роботи по відновленню інфраструктури. У Миколаєві сьогодні стартував всеукраїнський чемпіонат шахів серед хлопців та дівчат до 10 років. Триватимуть змагання протягом 9 днів. Наймолодша учасниця змагань – 7-річна Ангеліна. Дівчинка займається шаховим спортом 2,5 роки, має 3-й розряд. Розповідає, у всеукраїнському турнірі участь бере вперше. Аби підготуватися до змагань, грала по 6 партій на день.
Я приїхала, аби брати участь у цьому турнірі. Я дуже на нього хотіла потрапити. Я хочу зайняти призове місце. Я хочу, щоб я була у школі відмінницею. У шахи Ангеліну навчив грати батько. Вийшла така історія. Жінка мені подарувала шахи на Новий рік. І донька побачила ці шахи, попросила навчити її грати. Ну, спочатку це все було у жартівливій формі, але у подальшому вона захопилася та попросила записати її вже у шахову школу. А 9-річний Іван позмагатися за першість приїхав з Тернопільщини. Хлопець має другий розряд і є чемпіоном області. Тут можна легко заробити, але треба ще думати перед тим, як заробити розряд. У мене є другий розряд, і я виграв кубок і багато медалей. Підтримує Івана його тренер. Мета – спробувати наші сили на чемпіонаті України. Чемпіонат України – це найбільше дійство в шахах, яке може бути серед дітей. Ну і поборотися. За виховання? Так, обов'язково, звісно. Участь у турнірі беруть 176 дітлахів з усієї України. Змагатимуться шахісти протягом 9 днів. Дівчатки, мальчики, всі. Дівчата та хлопці всі грають окремо турніри, але грають по 9 партій, тобто турнір проходитиме 9 днів. У кожному турнірі по одній партії. Учасники турніру мають розряди, починаючи від першого юнацького розряду, закінчуючи першим дорослим розрядом і національний рейтинг з шахів. Цей турнір в Миколаєві 26-й. Переможець цього турніру представлятиме Україну на всесвітніх змаганнях, які відбудуться у вересні. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась ювілейна виставка миколаївської художниці Світлани Завтури. В одну експозицію об'єднали роботи різних творчих періодів. Усього представлено 102 полотна. Серед них – пейзажі, портрети та натюрморти. Виставка в місті Миколаєві славетного митця Світлани Завтури в чудовому обласному музеї, в головній його залі, відкрита. Знаєте, я така люблю уют, така жінка, люблю хазяйство. І натюрморт, він завжди на кухні у жінки на столі, завжди. Але я дуже хотіла, щоб він став таким, знаєте, яскравим для жінки, гарним, таким, знаєте, як необидяним, ну, як звичайний. А воно було завжди дуже красиво. У мене навіть на столі завжди дуже гарно. Такої цікавої виставки, виставки, яка би захоплювала всіх глядачів від мала до велика, ну, давно вже не було в музеї. Я дуже радий, що Світлана обрала для своєї власної ювілейної виставки саме наш музей. І ця виставка є дійсно подією цього 18-го року. Ювілейна виставка триватиме до 27 травня. Ну, а ми продовжуємо. День єдинства та радості Лахба Омер відзначили сьогодні миколаївські євреї. Прийшли святковою ходою головною вулицею міста Соборною. Цей день миколаївська єврейська громада відзначає 20-й рік поспіль. Головна мета – продемонструвати цінності єврейського народу. Любов до ближнього, дотримання шабату та законів Тори. Супроводжував святкову ходу головний равін міста Шолом Готліб. Сьогоднішнє свято, сьогоднішній день в єврейській традиції називається свято Лахба Омер. Цей день присвячений одному з найвеличніших єврейських мудреців. Звали його Рабі Шимон бар Йохай. Рабі Шимон бар Йохай – він засновник Кабали, вчення Тори. Цей день він позначив і оголосив як особливий день, заслужений день для того, щоб відчути благо, світло і благополуччя.
Цією новиною ми завершуємо наш ефір. Дякую, що були з нами. Зустрінемось вже вранці о 7:30 тут на телеканалі «Миколаїв».